Вітаю вас, шановні глядачі, у прямому ефірі на Житомир.Інфо програма «Діалоги». Мене звати Євген Герасимчук. Сьогодні співрозмовником у наших діалогах буде народний депутат України, заступник голови радикальної партії Олега Ляшка Віктор Галасюк. Пане Вікторе, доброго дня. Вітаю, пане Вікторе. Вітаю вас, дякую, що знайшли час завітати до нашої студії. Чесно кажучи, готувався довго до нашої розмови і, власне кажучи, про що можна говорити із вами. Народний депутат України, який є профільним економістом. Правильно я розумію? Правильно я про вас прочитав, вашу біографічну довідку. Давайте от про це і будемо говорити. Говорити про гроші та про фінанси, про те, яким чином робити так, щоб грошей ставало більше, а проблем менше. Абсолютно. І турбує кожного. Абсолютно. Абсолютно недавно, буквально годину тому, я зустрів новину, в якій опублікували там передвиборчі рейтинги, та, власне кажучи, якби мені показали ці цифри рік тому, я б, мабуть, не повірив. В принципі, зараз цифри є такими, якими є, і от стосовно цих цифр, ще перед президентськими виборами люди, експерти робили різні, всілякі різні прогнози, і, зокрема, ці прогнози також стосувалися і коливання національної валюти по відношенню до долара, до євро. Скажіть, будь ласка, у вас як в експерта в цьому питанні, які у вас прогнози стосовно коливання цієї коливання валюти, і чи чекає нас щось страшне, чи навпаки все буде добре в цьому плані? Насправді все буде залежати від економічної політики, яку буде проводити новий президент і новий парламент. Тому що якщо буде продовжуватися по інерції політика Порошенка і та економічна модель, яка сьогодні сформована в країні, то гривня буде дедалі слабшати, а це значить знецінення доходів людей, це значить знецінення тих невеликих заощаджень, які є в людей, і, безумовно, це дуже погана історія. І насправді люди проголосували так, як проголосували на виборах, тому що вони, по суті, оголосили народний імпічмент президенту Порошенку. За ту політику бідності, за ту політику обману, яку він проводив. Тому що я так хочу показати нашим телеглядачам один графік. Подивіться, це економічна траєкторія України і економічна траєкторія Євросоюзу. Да? І що ми з вами бачимо? Ми з вами бачимо, що особливо в попередні роки ці дві траєкторії, вони дедалі розходяться. Тобто українці стають дедалі біднішими в порівнянні з європейцями. І нічого спільного з євроінтеграцією я, наприклад, як економіст тут не бачу. Я думаю, що як і більшість громадян. І насправді, я думаю, що це була одна з причин, те, що президент Порошенко говорив про євроінтеграцію, так, і використовував це на рівні риторики і політичних заяв, але насправді його політика, політика його команди, вони зробили українців біднішими в порівнянні з європейцями. Тому ми маємо такі результати, як маємо. Що стосується майбутнього, да? Значить, я хочу показати вам, це торгівельний баланс України. Це те, що ми продаємо за кордон, мінус те, що ми купуємо за кордоном. Да? Ви бачите, що ми багато років в червоній зоні, це значить, що наша міжнародна торгівля, вона збиткова. Тобто, по суті, ми заробляємо значно менше валюти, ніж витрачаємо на купівлю іноземних товарів. І от питання, а що в цих умовах буде з курсом гривні? Ну, очевидно, якщо збудеться оцей прогноз, оці останні три роки, це прогноз уряду, на якому базується, до речі, бюджет, за які команда радикальної партії не голосувала. Так от, це означає послаблення гривні, це означає поступове знецінення національної валюти і підняття цін в крамницях. І це дуже погано. Як це може виправити? Значить, двома шляхами. Або паліативна фінансова допомога, така як кредити МВФ, або кошти заробітчан, які тимчасово рятують ситуацію, але ми розуміємо, економіка не може базуватися на коштах заробітчан як основному джерелі доходу. Да? Або те, що пропонує команда Ляшка, це зміна, докорінна зміна економічної політики, відновлення власного виробництва і виправлення оце з червоної зони в зелену зону за рахунок власних виробництв. Тим більше, що от ми сьогодні були з Сергієм Михайловичем Крамаренком, це наш боєць команди радикальної партії, заступник голови облради, були в Бердичеві, були на підприємствах. І один з результатів роботи нашої команди – це створення деревообробних підприємств нових на Житомирщині. Да? Подивіться, сьогодні, наприклад, працюють українські лісопільні. Кілька десятків мільйонів євро інвестиції міжнародного інвестора, які прийшли на Житомирщину, в Україну, створили тут робочі місця завдяки одному правильному закону – мораторій на експорт лісу-кругляка з України.
який ми з Олегом Ляшком і нашими однодумцями провели в парламенті. Тобто, я хочу наголосити, що тут нема жодного приводу для песимізму, цю ситуацію можна виправити. Да, ми дуже далеко, на жаль, знаходимося в цій червоній зоні, і якщо не міняти політику, гривня буде слабшати, більше кредитів МВФ, більше залежності, більше іммігрантів, талановитих за кордон. Якщо протекціонізм, якщо відродження власної промисловості, закони такі, як «Купуй українські», такі, як ми вже прийняли, мораторій на експорт лісу-кругляка, да? Це значить вихід на іншу економічну траєкторію. Це значить, ми мінус виправляємо на плюс в торгівельному балансі, збільшуємо ВВП, економічний пиріг країни і справедливий розподіл цього пирога. Не так, як сьогодні, що Коболєв отримує 1,5 мільярда гривень премії і 10 мільйонів гривень зарплату щомісяця. Да? А зарплата вчителя в Україні починається з 4 тисяч гривень. Зарплата поліцейського – з 10 тисяч гривень. Суддя – 300 тисяч отримує, а Коболєв – 10 мільйонів. Да? Такого не може бути взагалі в сучасній цивілізованій європейській країні. Тому я думаю, що якраз люди обрали нового президента, да, Зеленського, для того, щоб він поклав край цій ганебній, провальній, цинічній політиці Порошенка. Але, на жаль, знаєте, такі маячки, які ми бачимо сьогодні, вони свідчать про те, що президент Зеленський поки що, він скоріше продовжує політику Порошенка, а не переглядає, не радикально міняє її. Ну, згадайте, наприклад, в фільмі «Слуга народу», як головний герой, якого грав Зеленський, що він казав в Міжнародному валютному фонду. Да? Він їх... Фільм-то одне. Але люди, в тому ж справа, що фільм-то одне, але мені видається, що люди голосували десь виходячи зі своїх інтуїтивного емоційного сприйняття, коли він дуже далеко посилав Міжнародний валютний фонд, а сьогодні президент Зеленський сідає за стіл з МВФ, і замість того, щоб сказати, я відкликаю свій підпис під меморандумом, ми будемо його переглядати, да? Ну як мінімум, да, то лунає значить, заяви про те, що буде продовжена співпраця з МВФ. Чи візьміть питання землі? Президент Порошенко хотів продати українську землю. Я сам особисто свідок його надзусиль для того, щоб протягнути цей зняття мораторію в парламенті. До речі, Олег Ляшко – автор збереження мораторію на продаж української землі. Я на цьому хотів детальніше трошки зупинитися. Прошу. Стосовно ринку землі. Я прекрасно чув вашу позицію, в тому числі ви нещодавно, близько місяця тому, на Радіо Свобода були в ефірі разом із так само економістом Сергієм Фурсовим і казали, що ринок землі – це погано. Розкажіть, будь ласка, в двох словах на пальцях мені поясніть, чому погано, оскільки, ну, я дивлюся, 6 країн світу не мають ринку землі і, ну, якщо відкинути з цього списку Україну, то в 5 в цих країнах, ну, ситуація не те, щоб вони живуть, а дуже добре. Ну, наразі ситуація абсолютно на поверхні, тому що сьогодні відкриття вільного ринку землі означатиме тільки одне – повне обезземелення українських селян і скупку цієї землі іноземними корпораціями, українськими латифундистами, які вирощують зернові культури, технічні культури так звані, да, тобто сировину, і продають її на експорт. І це відбудеться дуже-дуже швидко. Я знаходжусь всередині парламенту, я бачу, хто за це бореться. За це борються якраз ці агробарони, агролатифундисти, які сьогодні вбивають українські села, зерно продають за кордон, українцям нічого з цього не дістається. За останні 7 років експорт зернових з України зріс в 3 рази. В 3 рази. Хто став краще жити на селі? Сьогодні вони хочуть за собою зафіксувати оцей статус довічних феодалів. Безумовно, це не в інтересах українців. Подивіться, селяни не можуть придбати цю землю, навіть якщо б вони хотіли. Мова йде про одне, що селяни її будуть продадуть, а куплять її корпорації, і причому іноземці, ті, хто мають необмежені гроші. Селяни сьогодні не можуть купити посівний матеріал, не можуть купити пальне. Саме найнеобхідніше. Тому команда Ляшка пропонує альтернативу. Не землю продавати, а торгувати готовою продукцією, яка на ній вирощена. А для цього першочергово це відродження тваринництва, це дотації на кожну корову 7 тисяч гривень за рахунок аграрно-сировинного збору. Взяти податки з тих агролантифундистів, які продають за кордон зерно, ріпак, кукурудзу, і віддати тим селянам, не одному олігарху, який курятину вирощує, а кожному селянину, який тримає корову, по 7 тисяч гривень. Це відродження тваринництва, це значить безпека, харчова безпека країни, це значить покращення якості ґрунтів, да, і взагалі розвиток села, починається розвиток села. Друге – це розвиток фермерства. Це принципово важливо – дати фермерам стимули, умови, податкові, дешевші кредити, для того, щоб вони могли об'єднатися, обробляти самі землю. І третє,
Зроблена агропереробка. От, до речі, Сергій Крамаренко, якого я вже згадував, член нашої команди, він відстоює індустріальні парки. І це дуже важливо для Житомирщини і дуже важливо для сільських територій, для того, щоб не зерно експортувало, а щоб робили там борошно, щоб робили продукти харчування і продавали спагетті, які коштують в 5 разів дорожче за це борошно і за це зерно. І це абсолютно реально. Це третій пріоритет. Соціальна справедливість на селі, тому що знов-таки, коли людина не може заробити ні лікар, ні вчителі, мати нормального життя, а в Києві той слухайте, ну про що може йти мова? Тому продаж землі абсолютно не на часі. Інше питання, що є літні люди, які не здатні обробляти землю, і було б несправедливо їх позбавити можливості отримати відповідні гроші за цю землю. Тому Олег Ляшко пропонує створити державний земельний банк, який буде за високими, ринковими, справедливими цінами викупати землю у тих українців, які не здатні її обробляти, да, і хочуть її позбутися, щоб не іноземна компанія, не агрооборон, а щоб держава купила цю землю. І тоді, так як за Конституцією, земля належить народу України. Більш того, Олег Ляшко, Віктор Вовк і наша команда запропонували проєкт змін до Конституції. Прямо вписати в Конституцію, що основою аграрного устрою держави є фермерське господарство. Так працює в Польщі. І в Польщі в результаті реалізації цієї стратегії 1,5 мільйона фермерів, а в Україні кілька десятків тисяч. І польські фермери створюють товарної продукції, тому що вони не сировину продають, а готову продукцію, на 25 мільярдів євро. Ну, це більше, ніж наше сільське господарство, металургія, лісогосподарські комплекси, що ще разом взяті. Тобто ми пропонуємо альтернативу. А те, що пропонує МВФ, і те, на що, на жаль, для нас це велика несподіванка і шок, погоджується нинішній президент Зеленський, це просто продовження політики Порошенка, який всіми фібрами душі хотів продати цю землю для того, щоб сьогодні її купити, бо кажуть, що в нього фонди в оренді сотні тисяч. Точно це не інтерес. Просто ну, це неправильний шлях розвитку. Тому землю закріпити навічно за українцями і торгувати не сировиною, а готовою продукцією. Кіт, стосовно цього, якраз таки те, що ви кажете, ви цитуєте антикризовий план розвитку економіки, який був презентований на розгляд президента України, голови Верховної Ради України, прем'єр-міністра. І я бачив це звернення, воно датоване 4 квітня 2017 року. Так. Скажіть, зараз ми маємо 2019 рік, тут щонайменше 6,5 сторінок тексту. Що завадило його впровадити в життя? Давайте сформулюємо це так. Ви знаєте, значить, ну, по-перше, я хочу сказати, що незважаючи на те, що нас лише 20 депутатів в парламенті і радикальна партія в опозиції, да, після того, як президент Порошенко намагався Мінські угоди протягнути в парламенті, і ми не дали це зробити, значить, і вийшли з коаліції, то я хочу сказати, що дещо нам вдалося провести. Я навіть дивуюся, яким чином. Тому що, ну дивіться, мораторій на експорт лісу-кругляка на 10 років. Да? Євросоюз шантажує, кредити там підкуповує, намагається відмінити мораторій. Порошенко обіцяв, що він їм це допоможе. Ми не дало їм це зробити. І в результаті на Житомирщині нові заводи, підприємства, робочі місця. Да? Значить, збільшення вдвічі мінімальної заробітної платні. Нам розповідають, і ми дотисли уряд і підняли в один день мінімалку вдвічі. І 4 мільйони українців отримали вдвічі більшу зарплату. Вона мізерна, вона недостатня, але вона вдвічі більша, ніж була до цього підняття. І 5,5 мільйонів українців отримали індексовані пенсії. А це є наш обов'язок віддати цим людям не тільки шану і повагу, а ці люди збудували країну, люди поважного віку, вони збудували все те, чим ми сьогодні з вами користуємось. Тому платити їм 1500 гривень пенсії, розповідати, що немає грошей, тому що Коболєв отримує 1,5 мільярда, це цинізм, і перший крок ми зробили в його подоланні. Але, безумовно, Порошенко це блокував і продовжує блокувати через свою більшість в парламенті. Значить, ми знизили практично вдвічі навантаження
єдиний соціальний внесок – це, по суті, як податок на заробітну платню. Ці кошти пішли на підвищення зарплат людей, на модернізацію виробництв. Нашою з Олегом Ляшком поправкою ми вдвічі знизили податок на видобуток газу в Україні, щоб повністю відмовитись від імпортного газу. Да? Значить, закон про експортно-кредитне агентство, от ми тільки що у Бердичеві говорили з виробниками, здешевлення кредитів для українських виробників, замороження земельного податку. Якщо би уряд провів ті плани, як хотіли вони піднімати земельний податок автоматично на інфляцію, сьогодні би сотні і сотні підприємств збанкрутували по всій Україні. Ми не дали цього зробити. Тобто десяток таких потужних ініціатив промислових, які вдалося нам провести і які є десь перспективу. Да? Але якщо говорити про самі ключові ініціативи, наприклад, «Купуй українське, плати українцям» чи індустріальні парки. Це те, що здатно прискорити українську економіку на кілька відсотків на рік. Тобто замість це не дав зробити президент Порошенко, його більшість в парламенті. І він сьогодні продовжує блокувати ці ініціативи. Очевидно, що дострокові вибори, парламент не дієздатний, але якщо ви питаєте, хто є винуватцем того, що антикризовий план розвитку промисловості не реалізований на 100%, а лише на 7%, то це, в першу чергу, президент Порошенко і його посіпаки. Тому така от ситуація. І все залежить від українців, від вибору українців, скільки буде депутатів радикальної партії в парламенті, наскільки потужними будуть наші можливості щодо реалізації цього плану. Тому що ми пропонуємо політику протилежну тій, яку пропонує МВФ, вчора Порошенко, а сьогодні чогось продовжує Зеленський. Тому що вони політику проводять затягання пасків населення, підвищення комунальних тарифів, причому несправедливого, завищеного. Про це ще поговоримо. А ми пропонуємо політику високих заробітних плат, гарантованих соціальних стандартів і розвитку виробництва як основи для того, щоб високі доходи людей не з'їдала інфляція, щоб і нарощувати доходи людей, але щоб інфляція їх не нівелювала. Тому що якщо, знаєте, хтось пропонує там просто кошти надрукувати, ну надрукуєш їх на наступний день, їх ціни з'їдять. Щоб цього не відбулося, щоб були стабільні ціни, щоб була стабільна гривня, тільки один рецепт – розвиток власного виробництва промисловості, те, що ми сьогодні бачимо, в тому числі на Житомирщині, завдяки от промисловому пакету реформ, антикризовому плану розвитку економіки, який ви згадали. Давайте поговоримо трішечки про Міжнародний валютний фонд і співпрацю з ним, оскільки вже кілька разів згадували його в розмові. Про серіал ми вже згадували. В серіалі «МВФ – це зло». Перед президентськими виборами так само говорили про те, що є певні нюанси в угодах із Міжнародним валютним фондом, які, ну, на думку певних експертів, є не зовсім добрими для України. Все ж таки хочеться у вас запитати, як в профільного експерта, МВФ – це зло чи не зло? МВФ – це не благодійна організація і це не ліки для української економіки. Да? МВФ – це, знаєте, ну, з чим це можна порівняти? Якщо наша економіка сьогодні – це хворий, да, то МВФ – це знеболювальне, в кращому випадку. Да? Тобто от, це не панацея, це не ліки, це не те, що дозволить виправити ситуацію. Це от уявіть собі, як є діжка, наприклад, яка без дна, да? І вода звідти виходить, а нам кажуть, от ми черпачком кредитів МВФ її наповнимо. Ну це зрозуміло будь-якій людині, що це неможливо. Тут не треба бути ні економістом, ні депутатом, ні міністром, щоб зрозуміти, це просто неможливо. Тому МВФ – це ілюзія. Тому що можна скористатися цими кредитами на дуже короткій дистанції, півроку, рік, для того, щоб не дати економіці впасти в найскладніші моменти. Але за цей час провести радикальні економічні реформи, піднімати власну промисловість, віддати кредити МВФ і підвищувати зарплати і пенсії українцям. Що поганого у співпраці з МВФ? Ті умови, які вони виставляють. Продаж землі. Команда Ляшка категорично проти. Да? Вони обмежують зростання заробітних плат, вони проти підняття зарплат. От чітко, абсолютно, пункт 5 МВФ. Заробітна плата державних службовців залишатиметься на рівні 2018 року. І далі по тексту. От це пункт 5 меморандуму з Міжнародним валютним фондом. Під ним стоїть підпис президента Порошенка. Але знов-таки ми сподіваємося і ми наполягаємо, щоб президент Зеленський відкликав цей підпис, тому що він сьогодні президент, взяв на себе відповідальність за перегляд цієї угоди. Бо люди його обрали для того, щоб він змінив політику Порошенка, а не продовжував її. Тому що робити з МВФ? Те, що зробила Туреччина. Брати стратегічний курс на те, щоб припинити співпрацю з МВФ, віддати їм кредити. Подивіться, Туреччина 40 років набирала кредити в МВФ. Найдовше в історії світу.
У 2003 році, коли до влади прийшов Ердоган, вони почали нову економічну політику, дуже близьку до тієї, яку команда радикальної партії. На 10 років. Причина повернулася. 13-му році Ердоган сказав, тепер ми вам готові дати 5 мільярдів кредитів. І подивіться, якщо на початку 90-х турки до нас приїздили за товаром, вони... Ми знайдемо з вами зарплату меншу $700-800, десь... Мільйони українців їдуть в Польщу, в Туреччину, в Словаччину, а не на Польщу. Вони проводять політику протекціонізму, розвитку національного виробництва, залучення інвестицій в реальний сектор. Да? А нам кажуть, що кредити МВФ, продаж землі, еміграція – це нормально і так далі, і так далі. Тобто це ненормально. Тобто нас штучно ведуть. Це погана новина. Гарна новина, що з цього можна вирватися, можна докорінно змінити цю траєкторію і подавати оцей розвиток. Умови радикальної зміни економічної моделі, не сировиною торгувати, не людей талановитих мільйонами за кордон експортувати, а посилювати власне виробництво, підвищувати зарплати, пенсії, збільшувати купівельну спроможність громадян. От в цьому докорінна відмінність наших поглядів, що вони підвищують тарифи і стримують зарплати, а ми кажемо навпаки, треба підвищувати соціальні стандарти, зарплати, індексувати. Грошей. І людина, яка буде заробляти 10-15 тисяч гривень замість 5, він що, поїде на Мальдіви, на Канари, він там розмухує інфляцію. Яку інфляцію? Він придбає собі їжу, він придбає собі одяг українського виробника. Да? От у мене, наприклад, одеський виробник чудовий. Коли українці купують українські товари, це значить, що ми створюємо робочі місця для наших співгромадян. І економіка розвивається. Тому оця стратегія підвищення заробітної плати. Більш того, от сьогодні навіть в Бердичеві дуже розумні підприємці, дуже розумні питання, да? Оплата праці в Європі. Оплата праці в собівартості товара займає 30%, в Україні 10-12%. Тобто, по суті, проти українців діють економічні санкції, які накладені українською ж владою разом з Міжнародним валютним фондом. І треба ламати цю політику, треба піднімати зарплати і пенсії, люди зможуть більше купувати товарів, а під це, щоб не було інфляції, розвиток власного виробництва. Коли є пропозиція, коли ти приходиш, ти на полиці бачиш не тільки там китайські чи турецькі, а українського виробника, а будь-які товари, від побутових до промислових, то це означає, що економіка здорова, вона живе, вона розвивається. А в нас імпортні, навіть от ми з вами говорили перед ефіром, навіть сірники імпортні. Купують за кордоном, десь там в Білорусі сірники, при тому, скільки ми маємо свого ліса, скільки людей безробітних їдуть в інші країни. Тому докорінно міняти економічну політику і не треба жодних кредитів тоді МВФ. Скажіть, ви вже згадували в розмові про Міжнародний валютний фонд, піднімалося питання тарифів. Ми говорили з вами про тарифи, про те, скільки люди витрачають на квартплату та, і всілякі такі інші супутні витрати. Ну, часто кажуть, що хотів би вас запитати. Ну, я не економіст за освітою, я філолог. Але я розумію, що енергоносії і, в принципі, ті послуги, які надаються послуги з опалення, послуги з водопостачання, водовідведення, з обслуговування прибудинкової території, вони не можуть бути дешевими. Якщо ми хочемо гарну послугу, і якщо ми хочемо там, не знаю, гарні якісь умови для проживання, то ми маємо за то платити. Євгене, ніхто ж не каже, що вони можуть бути безкоштовними, але питання в тому, що ціна має бути економічно обґрунтована. Да? От я можу вам це буквально за півхвилини розкласти. Да? Якщо ви візьмете ціну видобутку українського газу, яка, до речі, Україна забезпечується власним газом більш ніж на 50%. І ключовний видобувач – це «Укргазвидобування», це державна компанія. Тобто вона належить, в принципі, нам з вами, як громадянам України. Да? Так от, коли ця компанія видобуває газ, то її собівартість, якщо взяти, якщо взяти цей газ, собівартість його видобутку, інвестиційна складова, наборіння нових свердловин, значить, доставка, транспортування цього газу, да? Рента – всі можливі податки державі. І навіть норма прибутку 15%, от коли ми це з вами все складемо разом, ми отримаємо ціну 5 тисяч гривень. Оце вартість українського газу. Так? Причому з нормою прибутку нормальною 15%.
А тепер питання, коли імпортний газ продають українській промисловості по 15 тисяч гривень, да, і штучно прирівнюють до цього рівня український газ, коли українським споживачам вже сьогодні по 8-800 газ продають, а хочуть підняти до 12 з гаком тисяч, продовжують цю тактику, то де тут логіка, коли ти маєш більшу половину власного газу, який вартує 5, і ти маєш імпортний, який там, хай він вартує, там, наприклад, 8, да? Яка логіка продавати громадянам України по 8-800, а промисловості ще дорожче. Більш того, якщо ви подивитесь, от ми з вами ж говоримо за ринок, да? Подивитися, за місяць в Європі газ дешевшав на 20%. На хабах так званих, да, на цих от центрах постачання газу, на 20%. Що в Україні ми бачимо з вами? Нам піднімають тарифи. Тому що ця формула, вона є не ринкова, вона прописана в меморандумі з МВФ, вона штучна, механічна, вона така, яка завищує ціну на газ. Тобто це несправедливо. Куди кошти йдуть? Подивіться, 1,5 мільярда коболів у одному, тільки от, що він своїй мамі там в Америку перерахував там, ті мільйони доларів, да, заступники його і так далі. Це в жодну голову не може вкластися. Да? Чи наглядова рада цього Нафтогазу, яка ці прибутки розподіляє? Та там більшість іноземців. Ну, питання, коли газ належить нам з вами за Конституцією, да? Чого там роблять іноземці в наглядовій раді Нафтогазу? Щоб виписувати Коболєву премію 1,5 мільярда. Тобто це просто цинічно, це несправедливо, це не ринково. Це, коли нам кажуть, що це ринок, ну це не ринок, це, знаєте, це соціал-дарвінізм. Коли просто тебе грабують, да, ти нічого не можеш зробити, тобі ще руки виламують і кажуть, що ну так воно і має бути, це там якийсь там європейський підхід, то слухайте, це феодалізм, це якісь там позаминуле старіччя. Такого не може бути в сучасній країні. Тому, на жаль, з українців просто ну, роблять дурнів через оцю тарифну політику, через політику низьких заробітних плат, коли кажуть, що нема грошей. Тобто пенсіонерам 1500 гривень платять пенсію, кажуть, що нема грошей, а Коболєву 1,5 мільярда платять, чи директорам там державних компаній по 3-5 мільйонів гривень в місяць зарплату. Ну як може бути такий рівень розшарування в суспільстві? Це ж державні компанії, це ж власність кожного українця в кінцевому випадку. Хто дозволив їм платити такі зарплати? І ніхто цю проблему не вирішує. Не президент, не прем'єр, розводять руками, є МВФ, на когось там кивають. Ну вони влада, вони мають забезпечити соціальну справедливість. Цього не відбувається. Тому ми, як народна опозиція, безумовно, говоримо цю правду в обличчя і боремося, щоб це виправити. Олег Ляшко зареєстрував постанову в парламенті про скасування цих драконівських тарифів і ціни на газ несправедливий і перегляд. Про повернення 1,5 мільярда гривень Коболєва, які він незаконно привласнив, повернення українським громадянам. Бо це наші з вами кошти платників податків. Да? Більшість Порошенка в парламенті це не пропускає. Президент Зеленський сьогодні має можливість одноосібно цю проблему вирішити. Підписати указ про зупинку рішення уряду щодо підвищення ціни на газ. Я думаю, що десятки мільйонів українців чекають сьогодні від нього цього рішення. Я дивуюся, що він його досі не прийняв. Ну, ми можемо багато говорити про те, що може і чого не може зробити президент Зеленський, та, вірніше, що він зробить і чого він не зробить. Однак, так чи інакше, на основі того, що ми зараз бачимо, на основі того, що зараз відбувається, на основі тих тенденцій, тих повідомлень, які йдуть від команди президента, можна зробити певний прогноз. Я маю на увазі економічний прогноз. У вас, як у фахівця, хотілося б почути коротенький економічний прогноз, що нас чекає після парламентських виборів. Ви знаєте, на превеликий жаль, ті кроки, які президент Зеленський робить зараз, да, вони свідчать про те, що прогноз – це продовження політики Порошенка. І це насправді дуже тривожний сигнал, і я думаю, що ну, ніхто з тих, хто голосував за нового президента, цього не очікував і не заради цього його обирав. Більш того, якщо ви подивитесь заяви партії Зеленського, яка є їх політика, вони називають її лібертаріанство, да? Від слова «ліберті», «свобода», а лібертаріанство – це соціал-дарвінізм. Тобто лібертаріанство – це значить відміна всіх дотацій і субсидій. Не маєш грошей платити за комуналку – йди на вулицю жити. Да? Не маєш багатих батьків, щоб навчатися в університеті, щоб за тебе заплатили. Значить, не будеш мати освіти. Да? Не маєш грошей лікуватися – ну, почекай, тоді, може, сам одужаєш. Да? Тобто і так далі, і так далі. Тобто лібертаріанство – це дуже страшна штука. І насправді, якщо ви комусь в Європі скажете, що ви лібертаріанець, вам не подадуть руки. Ну, тому що ну, вони це зневажають і з презирством ставляться до… Це догматична, абсолютно неприйнятна для сучасної Європи концепція. Тому що Європа є соціально орієнтованою в своїй основі. Да?
Якраз команда радикальної партії відстоює абсолютно протилежну лібертаріанську ідеологію. Це політика високих заробітних плат і справедливих пенсій. Це політика гарантованих соціальних стандартів, коли ніхто не має бути кинутий на призволяще. Ані люди з інвалідністю, ані люди поважного віку, яке все життя віддали на те, щоб побудувати нинішню країну. Тобто в лібертаріанстві немає жодного місця підтримки фермерів чи, наприклад, промисловців. Тобто ринок сам вирішить. Якщо Європі подобається купувати в Україні ліс-кругляк, значить по лібертаріанству вона має окупувати. А позиція радикальної партії протилежна. Ми заборонили експорт лісу-кругляка, через це сьогодні на Житомирщині з'явилися нові заводи. Ми чітко кажемо, має бути розумне державне регулювання, де держава дає системну підтримку українському виробнику. Закон «Купуй українське, плати українцям». От нам розповідають про лібертаріанство. Подивіться в США, закон «Купуй американське» діє з 1933 року. Вони захищають свого виробника. І це в усіх підручниках сьогодні є. Подивіться, наприклад, мораторій на експорт лісу-кругляка. Нам розповідають, це не по-європейськи, значить, і так далі, і так далі. В Канаді аналогічний закон діє з 1906 року, в США з 1926. Тільки з різними варіаціями, бо там якийсь меридіан, там від якогось меридіану можна, від якогось не можна, якоїсь форми власності можна, не можна. Але суть одна – не дати вивозити за кордон сировину. Ці країни стали на цьому успішними і багатими. Сьогодні, коли Канада підписала з Україною угоду про вільну торгівлю, вони чітко написали виключення. Окрім лісу кругляка, тому що в Канаді заборонено його вивозити. Тобто вони поважають свої закони більше, ніж міжнародні угоди. От ми хочемо змусити, як народна опозиція, і президента, і майбутній парламент поважати українські закони і український народ більше, ніж іноземних послів, і більше, ніж будь-яких там єврокомісарів, які кажуть, що нам робити. Ну, українці нація з дуже багатими ресурсами, з дуже величезними можливостями і перспективами. Не вистачає тільки одного – правильної державницької економічної політики, яка виправить цей курс. Тому, відповідаючи на ваше питання, які перспективи, виходячи економіки, виходячи з тих кроків і заяв команди президента, які лунають сьогодні, ну такі, що політика Порошенка попередніх років може здатися ще комусь не найстрашнішою. Тому що лібертаріанство – це взагалі, ну, це катастрофічний соціально-економічний прогноз. Тому я думаю, що всі проукраїнські сили мають об'єднатися для того, щоб цього не допустити. Я закликаю і команду президента, і його партії взагалі переглянути це і відмовитись від цих абсолютно неприйнятних для України антисоціальних експериментів. Тому що нам треба розвивати промисловість, нам треба піднімати людям заробітну платню і треба тим людям, які не можуть працювати з об'єктивних причин, люди з інвалідністю, люди похилого віку, да, дати їм серйозну державну підтримку, не формальну, не на рівні заяв, а конкретну грошову підтримку, щоб вони могли нормально жити, бути повноцінними членами суспільства. Це європейський шлях, а не цей соціал-дарвінізм, який нам намагаються штучно нав'язати. Для того, щоб підбити коротенький підсумок нашої розмови, коротко, за хвилину, попросив би вас звернутися до тих, хто нас дивиться, що б ви сказали житомирянам, спираючись на те, про що ми з вами говорили? Шановні житомиряни, значить, ми вас дуже поважаємо, вірте в себе, об'єднуйтеся зі своїми однодумцями, навчайте своїх дітей, бо це розкриє можливості в житті. Нікому не давайте за вас вирішувати, ніколи не вірте, коли кажуть, що більшість думає так, значить, це вже вирішено. Кожен ваш голос має значення. Або Україна буде сильною, успішною, промисловою країною, її будуть поважати в світі, або Україна буде залежною, слабкою країною мігрантів і сировинного експорту. Думайте, будь ласка, дуже уважно, аналізуйте, робіть правильний вибір, і я переконаний, що ми з вами переможемо. Дякую. На такій ноті ми будемо завершувати нашу програму. Дякую за запрошення. Нашим глядачам нагадаю, що гостем сьогоднішньої програми «Діалоги» був народний депутат України, заступник голови радикальної партії Олега Ляшка Віктор Галасюк. У студії для вас працював Євген Герасимчук. Будьте в курсі останніх подій, слідкуйте за новинами і лишайтесь на Житомир.Інфо.